Головком Олександр Сирський тим часом вітає бійців українських сил оборони з Днем захисників та захисниць. Свято під покровом Пресвятої Богородиці. Свято тих, хто у найважчі для своєї країни часи не злякався і обрав зброю. Свято сміливих чоловіків і жінок, які стали на захист держави, пише Олександр Сирський. Це свято тих, хто попри скепсис усього світу дав бій так званій другій армії світу і зупинив її. Далі слухаємо детальніше. Це свято тих, хто вірить, що в цьому світі добро перемагає зло, а світло – темряву. Як вірив Давид, виходячи на бій проти Голіафа. Це свято тих, хто вже на щиті, але до останнього подиху не випустив зброї і назавжди вписав свої імена в скрижалі пам'яті українського народу. Вічна слава нашим героям, полеглим у боях за Україну. Це свято тих, хто пройде через усі лихоліття війни й боїв. Це свято тих, хто потім пройде парадом нашої української перемоги. У цей день хочу подякувати батькам, які виховали своїх синів і доньок, патріотами, що стали на захист батьківщини. Уклін вам і шана! З Днем українського захисника і захисниці, незламні воїни країни, що б'ється і обов'язково переможе. Відтак, до ситуації на фронтах переходимо з вами далі. Загалом упродовж минулої доби зафіксовано 189 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари із застосуванням 6 ракет, а також 74 авіаудари, зокрема скинув 128 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 4600 обстрілів. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили один засіб протиповітряної оборони, гармату на вогневій позиції, район зосередження особового складу, радіолокаційну станцію та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Детальніше про втрати ворога станом на день вівторка, 1 жовтня, слухаємо детальніше. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1370 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 44 бойових броньованих машини, 33 артилерійські системи, 98 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 73 автомобілі та 1 одиницю спеціальної техніки окупантів. Тим часом повітряні сили звітують про збиття майже 30 повітряних загроз від ворога. У ніч на 1 жовтня окупанти запустили 32 ударні безпілотники типу «Шахед» із Приморського, Ахтарська, Курська – це Російська Федерація, а також з мису Чауда – це тимчасово окупований Крим. У результаті протиповітряного бою авіацією, механізованими військами і радіоелектронною боротьбою Сил оборони України збито 29 ударних безпілотників у Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Полтавській, Сумській та Дніпропетровській областях. Внаслідок протидії РЕБ 3 ворожі безпілотники локаційно втрачено, попередньо без наслідків. Ну, а далі ми з вами говоримо про одну прем'єру, яка запланована на цю осінь. Одного літа в Україні команда «Вавилон-13» презентує трейлер нового фільму про бійців Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони. У стрічці «Одного літа в Україні» команда «Вавилон-13» розповідає про війну в Україні очима іноземних добровольців. Головні герої фільму – це військові підрозділу Міжнародного легіону, які виконують бойові задачі на найгарячіших напрямках фронту. Команда «Вавилон-13» розповідає, що героями фільму стали військовослужбовці з різних куточків світу, зокрема з Великої Британії, Німеччини, Фінляндії, Австралії та США, які після 24 лютого 22-го року вирішили стати на захист України та долучитися до служби у Головному управлінні розвідки. У стрічці можна побачити кадри бойової роботи, підготовку бійців під час тренувань на полігоні, а також послухати їхні роздуми про життя та війну в Україні. Сюжет фільму розповідає про історії кількох добровольців. За час служби бійці стають справжніми друзями, разом працюють, навчаються та відпочивають. Втім, приходить час для випробувань мужності і вмінь легіонерів. Місяці спекотного літа для них проходять непросто, а високий темп тренувань і служби витримують не всі новобранці. Тим часом з фронту надходять тривожні новини про наступ росіян.
Як розвиватиметься їхня доля та які виклики стоять перед іноземцями в Україні, вже незабаром зможемо з вами у кінострічці переглянути. Повнометражний фільм «Одного літа в Україні» можна буде побачити на широких екранах уже восени цього року.